А у нас сьогодні туман і підмерзла. Так, зараз нав'ю качкам води, поки ще тут можна ходити. Десь градуса 2, не більше, а може навіть нема, градус мабуть. Зараз повипускаю. Так, що ви тут? А ну, поперевертали. Яко ви? Це перевернули. Так, дивіться, у мене вже там качечка сидить, там бачите, на гнізді. Сіра. Хай виходить. Там і курка вже з ними. Зараз я. Так, 0 градусів. Знайдемо крольчатник. Бачите, курка вийшла. Все, тепер чужих ми сюди не пускаємо. Відкриємо лаз. Так. Лаз. Так, зранку, так, що у нас? Там дві кролички сидять, все добре. Так, я зараз пробіжусь по малюкам. Всі сидять. І тут у нас всі сидять, да? І тут всі сидять у нас. Так, пізніше вправлюся, бо ще тільки пім сьомої ранку. Так, зараз музику включу. Ось тут слухають. Так. Туман добрий. Так, і будильничок у мене. Селезні у нас зразу топчать качок. Так, а всі качки у мене вийшли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, та шоста сидить. Та сидить. Я вже цим нашим маленьким дав. Ті там сидять двоє. Ці тось всі сюди. Так, і зараз цим теж водички налью. Красотунчики. І цим дам, і все. Значить, дивіться, я ставлю сюди комбікорм, а сюди, де ви там? Ого, чого от сюди?
А сюди, бачите, їм намішую просто зерносуміш. Вони не розкидають, поїдають. Я далі там ось воду зараз заберу, щоб помию. Так, ось комбікон порозкидали. Чого ви? Чого ви там не поділите? Там всім хвате. Чого ви кричите? Дивіться, додав я зерносуміші. Бачите, сюди ніхто не лізе. Вони всі їдять у мене зерносуміш. І це топчуть. Всім доброго вечора. Зараз ідемо. Рижик, ти вийшов гуляти? Йдемо дивитися наше господарство. Як пройшов день. Дивіться, я взяв відро корму, що варив. Поставлю качок і подивимося. Я вже їх трішки прикрив. Бо воно вже в нас потеплішало. Температура вже сьогодні майже 10 градусів було. Так, заходимо. І хочу подивитися сьогодні, що в нас там. Прикрию, щоб не вискочило. Що в нас по яїчкам. Так, там нема нічого. Тут, оце діло, так. Ні, це. Це не качаче. 3,6. І тут он. Ама це ж не качаче. Чи качаче? Це качаче. А це не качаче. Це куряче. Так, ну качки. Так, я відійду, мабуть. Бачите, качки вже несуться, значить. У нас сьогодні четвер, я на вихідних поставлю ще їм, щоб вони неслися, а не в одному місці. І навіть не знаю, що й робити. Я дивлюся, що мабуть я дуже багато залишив качок. Два качури, напишіть мені, чи нормально це буде на два качури 6 качок. Чи зробити два качура 4 качки. І, мабуть, оплод буде набагато кращий. Так, все, я їм корм поставив. Зараз тоді піду в крольчатник, подивлюся, що у нас там в крольчатнику. Да, потеплішало. Грязі повно. Не зайдеш тепер і води не залити їм. Так, що у нас тут? Кури бігають. Так, а курям я ось висиплю, я вчора їм давав чуть-чуть макуха, пшениця. Все, вони напали. Може, зараз добавлю. Подивимося, так. Мені на вечір комбік корму хватить. Так, тут все добре. Так, що я сьогодні ще зробив? Я сьогодні ще поставив нашій кроличці ось маточник. Бо я прийшов, вона почала, моя хороша, почала гребти під себе сіно-солому. Я поставив маточник, так як треба подивитися, коли в неї срок, бо я не пам'ятаю. Те, що вона пузата, це добре. Так, води вже немає, дивлюся. Так, буду зараз справлятися. А так все добре. Тут малеча в нас підростає з мамкою. Тут теж повилазили, бачите вже.
Ну зараз приберу. Надо плістисі на сьогодні їм дати. Так, що у нас тут? Та у нас тут пепло. Ну ці, бачите, я ставлю дві кормушечки їм. Такі. Там вода ось. Воду он в жовчі ставлю. А тут он ставлю зерно. Сьогодні повно поставив, вони їдять. Ну, трішки розкидують. Це і не без цього. Ось комбікорм теж розкидують. Так, добре. Ну, а тут самчиків заберуть у мене з понеділка вже. Тут дві самочки залишилося, мабуть, і залишу собі. А, ще що в мене трапилося. Думав показувати в відео, не показував. У мене залишилася тут одна кроличка. Другу кроличку я забив. Чого забив? Тому що вона мені не сподобалася. Вона якась була вроді би до 2,5 місяців була вона гарна, а потім вона у неї щось з задніми лапами. І я її вирішив, вона почала відставати в розвитку, і я її вирішив забити. Вон вона лежить. Бачите, я її сьогодні забив. Зараз. Завтра їхатимемо на дачу. І я вже її там і поховаю. Оце так. Оце так. Буває теж. Так, ну це понятно, це м'ясо у нас. І таке буває. Так, внучок у нас щось облизує клітку. Бачите, такий наш внучок. Внучок. Бачите, вже. Я на те відео, поки його сфотографував, це минут на 10 пройшло. Він в угол забивається, сюди не хоче дуже йти. Я не розумію, чи він боїться, чи... Ух ти, так він ще дядько з характером. Ти з характером, да? Да, це дядько ще в нас буде з характером. Ну, це тобі і внучок. Так, а що тут у нас? О! І тут у нас, дивіться, вам покажу. Це в мене... Тут що? Тут кочка сидить. Нема нічого. Це в мене за день кури нанесли яїчок. Так, хочу ще сказати, бо питають, що в мене за породи курей. Значить, дивіться, у мене порода курей – це кури Ухей і Люй. Це ці чорні, і он петушок біленький, і он одна сиза така сидить. Бачите, коричнювата, жовтувата, не сиза. Оце в мене такі кури. Білі – це наподобі лігорнов, тільки вони несуть не білі яйця, а несуть жовтуватого. І ще що хочу сказати. У мене, вон бачите, білий петушок, і є петушок Айцинамі, чи це Ухилюй. Не скажу вам точно, тому що мені одного петушка подарували чорного. Ну, коли він парує, тихенько, коли він парує курочок чорних, чорний петушок, то яїчка виходить не голубого і не зеленуватого кольору, а прості жовтуватого такого кольору яїчка. Зараз я вам покажу. Ось. Ось яїчка, бачите? Отакого кольору. Коли парує в мене петушок отой білий, парує чорних курей, то яїчка виходять. Вони вже йдуть голубі, темно-зеленувато такого кольору. Вони що ті, вони корисні. Я їх п'ю, тому що ці білі, вони несуть дуже крупніші яйця, і вони відрізняються. Ми вже надіємося, що у нас вже весна настає, так як уже тепло, все починає ставати. Вони вже будуть гарно нестися. І, мабуть, через це в нас березень будемо відкладати, мабуть, в кінці березня
наших квочок, якщо вони будуть, бо я думаю, та не висаде. Вона вже сидить більше місяця, квокає. Але нічого, вони, мамки, дуже гарні, вони сідають. Тільки оце, мабуть, прийдеться цього петушка мого. Мабуть, або зачиняти чорного на день, а вночі випуст, не знаю. Буду думати, щоб зібрати гарні яйця на розпліт. Оце таке. Так, ну, друзі, в общем, я вправляюся, показувати це не буду, бо вже не один раз я це показував. Все, вечірній обхід показав, кури несуться, кролики живі, все підростає, все добре. В общем, всього вам самого найкращого. Жінок, вітаю з прошедшим 8 березня, бо не вітав. Хай, саме головне, це здоров'я і мирне небо нас над головою. Я думаю, це зараз саме найголовніше для наших українських жінок. Все, всього всім самого найкращого.